Ця апаратура потрібна чим? Місто Івано-Франківськ і лікувально-профілактичні заклади міста обстежують і лікують хворих не тільки міста Івано-Франківська, а і Івано-Франківської області. І звичайно, що лікувальний процес і обстеження надзвичайно великий. І якщо ми не будемо поновлювати апаратуру і мати її в певній кількості, це звичайно, що буде низький рівень обстеження і лікування.